Ракети класу С-300 – найбільша загроза для Запоріжжя за огляду на лінію фронту. Про це розповів військовий журналіст Богдан Мірошников. За його словами, снарядів цього комплексу у ворога достатньо, аби атакувати обласний центр. Проблема заключається в тому, що вони можуть з різних точок проводити запуск цих ракет, а вони мають дальність ефективну там десь 120-140 кілометрів. Ось, якщо ми візьмемо там більш-менш безпечну дистанцію від лінії фронту, це десь 20 кілометрів для запуску, то можна вирахувати, що потрібно відігнати від Запоріжжя з усіх боків на 100-120 кілометрів. Тобто це явно йде лінія Чернігівка, Токмак та все, що за Енергодаром. Богдан Мірошников зазначає, безпекова ситуація покращиться не раніше весни 2023 року. Треба об'єктивно, адекватно дивитися на ситуацію. А вона наразі не дуже, тому що всі ми бачили, як страждав багато місяців Миколаїв та досі страждає Харків від С-300. Тому ще потрібен час.